У селі Кліщів Нарогатинського району відбулися перевибори голови. Кандидат, якому 25 жовтня зарахували перемогу завдяки нецензурному слову у бюлетені, програв. За Михайла Ворону проголосували 120 виборців, за Нового Війта Василя Кривеня – 147. Водночас 7 бюлетенів були зіпсовані, один знову містив непристойне слово із 3 літер. Нагадаємо, 25 жовтня ДВК присудила перемогу Михайлові Вороні з перевагою в один голос, порахувавши на його користь зіпсований бюлетень. Кандидат Василь Кривень подав до суду і виграв його. Тож у селі призначили перерахунок голосів, а відтак перевибори.